Добрий вечір. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Сьогодні у випуску. Люди падають, машини не можуть проїхати. Ужгород в полоні снігу та льоду. Спочатку попередження, наступного разу штраф. У Великоберезнянському районі виявили більше 10 неоформлених працівників. Рись – початок. На Закарпатті з'явився комікс про супергероя Карпат, який захищає краян. Через нерозчищену дорогу та припарковані на узбіччі авто на вулиці Швабській в Ужгороді сьогодні утворився затор. Водіям довелось виштовхувати автомобіль, щоб відкрити дорогу. Деталі в сюжеті. На вулиці Швабській в Ужгороді чоловіки штовхають автомобіль, який застряг у снігові. Через це на дорозі утворився затор. Це пішохідна зона на площі Богдана Хмельницького. Ганна Онєєна посковзнулася і впала на тротуарі. Мені взагалі це не подобається, бо дуже слизько, а дороги не прибирають. І от я ходжу, я вже 10-й раз, напевно, чуть не впала. Це жахливо просто. Сусідня з площею вулиця Льва Толстого розчищена частково. Тротуари підсипані. Та слизько по тротуарам ходити. Падав Нікіта? Падав? Чи не розмовляє? Падав. Два рази падав. Да. Ну, слава Богу, сапоги слизько, звісно, слизько. Їх оберігаю, а вони мене обліпили з двох сторон. Ми якось так кучкою держимося. Важко, чесно, дуже важко. Легко, добре. Не слизько, це нормально, може бути. Тяжко, де не посувати, тяжко йти. Дороги в Ужгороді від снігу розчищають 12 машин, каже директор департаменту міського господарства Володимир Бабидорич. За його словами, комунальники починають працювати з 22-ї години, коли на вулицях міста менше автомобілів. Посипають дороги сумішу, солі та піску. Першочергово розчищають центральну частину міста. Стикаємося з такими проблемами. Автомобільні затори на пішохідних переходах. Залишання в нічний, днівний період часу машин на тих місцях, де техніка ні в ручному варіанті ми не можемо виконати ті чи інші роботи. Відповідно, що робота не виконується. Водіїв за неправильне паркування штрафують, каже речник патрульної поліції Олександр Бодня. За порушення правил зупинки та стоянки автомобілів поліцейські накладають на водіїв штраф 255 гривень. Якщо автівка перешкоджає руху суттєво, штраф 510 гривень. Ситуація така. Вчора патрульні склали більше 10 постанов за порушення правил зупинки стоянки на вулиці Грибоєдова, неподалік Ужгородської міської лікарні. Синоптик Андрій Золотарьов прогнозує, до кінця тижня коливатиметься температура повітря. Час від часу падатиме сніг та мокрий сніг. Спочатку попередження, наступного разу штраф. У Великоберезнянському районі виявили більше 10 неоформлених працівників. Це словами заступника начальника управління Держпраці в області Василя Грицика. Якщо підприємці не виправлять ситуацію, то наступного разу сплатять штраф 125 тисяч гривень. Подробиці розкаже Олександр Курта. Роз'яснити вам, як найманим працівникам і керівництву, стосовно укладення трудових договорів, оформлення трудових відносин з найманими працівниками. Працівники управління Держпраці області здійснюють роз'яснювальну роботу у готелях та гірськолижних курортах Великоберезнянського району. Нагадують про штраф за одного працівника. З 1 січня він складає 125 тисяч гривень. У першому готелі фактів порушення не виявили. Дійсно, ми розуміємо зараз, яка ситуація в Україні, і потрібно додержуватися цього законодавства про працю. Ну, а то, що інформують, це добре, хоча ми живемо в такому інформаційному просторі, що всюди інформація про це є. Ми підписані на різні там кадрові видання, мені надходять на електронну адресу. У інших закладах працівники визнають, працюють неофіційно. А от цей хлопець у закладі гірськолижного курорту каже – волонтерить. Волонтер на добровільних засадах. Перший раз чую, що за барстойкою або на кухні працюють волонтери. Це свідчить про приховані трудові відносини. Яким чином ми будемо це фіксувати? У нас порядком, який я назвав, передбачено процедуру здійснення відеофіксації. Є певний механізм проведення перевірок. Інспектори вже навчені спілкуванням з такими працівниками, з роботодавцями. За словами Василя Грицика, впродовж минулого року управління Держпраці області здійснило близько 400 інспекційних
пожежних відвідувань щодо виявлення неоформлених працівників. На сьогоднішній день вже є 13 виграшних справ, тобто суд став на стороні управління Держпраці, і 13 суб'єктів господарювання вже, якби перша стадія судова сказала на те, що близько 3 мільйони 200 тисяч гривень необхідно буде заплатити до державного бюджету за порушення цього спектру трудових правовідносин. Надалі представники управління Держпраці області перевірятимуть працівників у Воловецькому, Міжгірському та Рахівському районах, зазначає Василь Грицик. При отриманні 6 тисяч гривень хабара затримали фахівця Центру зайнятості в Міжгірському районі. Про це повідомила речниця прокуратури Закарпаття Марина Базега. Гроші чоловік вимагав від місцевої мешканки за оформлення державної допомоги з безробіття. При огляді робочого кабінету службовця також правоохоронці виявили в нього значні суми коштів у національній та іноземних валютах. Їхнє походження наразі встановлюється. Вказану особу затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення йому про підозру, а також про обрання запобіжного заходу. Чопські прикордонники провели службову перевірку щодо інформації про підлітка, якого висадили з автобуса у КПП «Тиса» через відсутність біометричного паспорта. Про це сьогодні сказала речниця прикордонного загону Олена Трачук. Вів'янка Тетяна Бойко повідомила, що її 15-річного сина залишили на кордоні під час поїздки учнів автобусом до Італії. За її словами, після цього дитина була без супроводу дорослих. Хлопець простояв на морозі майже 3 години, потім доїхав до Чопа і потягом до Львова. Ми звернулися до Чопського прикордонного загону з проханням прокоментувати ситуацію. Речниця відомства Олена Трачук заявила, під час перевірки опитали працівників денної і нічної змін. Інформація щодо перебування хлопця на території пункту пропуску Тиса не підтвердилася. До жодного з прикордонників, як до старшого зміни, так і до іншого персоналу не надходило жодних звернень, подібне до того, що дитину необхідно або опікуватись нею, або десь допомогти їй з підсадкою і доїздом до домівки. Не зафіксовано рух неповнолітнього територію пункту пропуску і камерами відеоспостереження. Непоміченим підліток би не міг пересуватися по території пункту пропуску або тим більше вийти з нього. Взагалі ситуація неможлива, тому що якщо дитина не має візи, то це не наша компетенція ні перевіряти такі документи, наявність візи, ні тим більше повертати. Продовження цієї історії дивіться завтра у наших випусках новин. 12 полонених українських моряків Лефортовський суд Москви залишив під вартою ще на 3 місяці. У слідчому ізоляторі вони пробудуть щонайменше до 24 квітня. Судили військовополонених за зачиненими дверима. Як їх зустрічали в коридорах московського суду, розкажуть журналісти UA1. Засідання розпочалося зранку, коли українських моряків завели у залу суду, їм зааплодували. На початку слухання родичам дозволили побачитися із в'язнями. По ходатайству адвокатів були допущені родні, їм було предоставлено час, кому-то більше, кому-то менше. Мінімум по 5-7 хвилин вони пообщалися і, крім того, змогли присутствовать на оголошенні судебного рішення. Потім засідання відбувалося в закритому режимі. За словами Миколи Полозова, полонених судили по 4. Нині рішення є щодо 12 моряків. Всі ми абсолютно однаково продлили меру пресечення до 24 апреля 2019 року. Ну, фактично, знали на 2 дні менше, ніж просило слідство. Зараз суд розглядає справи ще 12 моряків. Їх теж розбили на четвірки. За словами батьків одного із моряків Віктора Сороки, в Москву на суд планували їхати 5 родичів. З ними зв'язатися не вдалося. Ще один батько полоненого Андрій Цибізов, який теж залишився в Україні, розповів, що йому відомо про перебіг засідання. Був такий просто, там навіть не суд був, а просто так, для галочки. Нафіки спочалося. Просто завели, об'явили рішення, там посадили. Ніхто нікого не слухав і все на цьому закінчилося. Самі ж моряки відмовилися свідчити в суді, каже омбудсмен Людмила Денісова. Вони визнали себе військовополоненими і за Женевською конвенцією. Тепер їх має судити військовий суд. Таке клопотання подав захист. Моряки в гарному стані, вони дуже тримаються, вони як герої. Вони є у нас героями, вони військовополонених, вони визнали себе кожен військовополонений і сьогодні повторили це все на суді. І підтвердили, що на тому судовому засіданні, коли я була, то суддя задавала таке питання, і вони відповіли, що так, вони саме військовополонені, і вони будуть поступати згідно з Женевською конвенцією.
24 моряки потрапили в полон після того, як у листопаді російські спецслужби атакували українські катери «Нікополь» і «Бердянськ» та рейдовий буксир «Яникапу». Це сталося в нейтральних водах біля Керченської протоки. Українських моряків Росія звинувачує в незаконному перетині кордону. Полонених нині отримують у слідчих ізоляторах Москви, Лефортово та в Матроске Тишині. Раніше підконтрольні Росії Судин, Сімферополя та Керчі відправили бранців під арешт до 25 січня. Комікс про супергероя, який захищає Закарпаття від ворогів, створили ужгородські автори. Журнал називається «Рись. Початок». З творцями історії спілкувалась Оксана Ушакова. Дія коміксу відбувається у Карпатах. Саме там проживають герої твору. Автор Василь Сличко розповідає, обирали між двома тваринами, в яку перевтілюватиметься головний герой – ведмедем та риссю. Зрештою, обрали останню. Це екшн-історія про народження першого супергероя в Карпатах, який буде покликаний захищати мешканців, да, всі, хто живе в Карпатах, від, скажімо так, від темних сил, напевно. За словами автора, твір має зацікавити читачів віком від 12 років. Щоб вони черпали з нашої історії ще щось, окрім просто казочки. Ну, щоб вони росли такими, ми хочемо їх трошки виховувати, навчати трошки боротися зі страхами, з будь-якими, зовнішніми, внутрішніми, не боятися говорити за себе, да? Тобто не боятися робити якісь вчинки. Неважливо, як ти виглядаєш, а важливо, що ти робиш. Над ілюстраціями працював художник Володимир Баринець. За його словами, комікси приваблюють підлітків динамічністю картинок. Масову культуру і високе мистецтво, то ми побачимо, що в масовій культурі все-таки візуальні образи йдуть до глядача, вони підлаштовуються під глядача, вони викликають масу емоцій у глядача. Ілюстрації до коміксу Володимир Баринець малює від руки. Чому від руки? Тому що, по-перше, ця техніка дозволяє передати саму текстуру тої живої лінії, да? Такої не зовсім десь правильної, такої, яка десь витовщується, десь стає тоншою, десь з'їжджає з потрібної форми. Десь воно і заскладно малювати від руки, тому що ти провів лінію, ти вже її не підправиш. Да? Але оця живість, ця така якась невимушеність, я знаю, що воно на практиці більш чіпляє людей. Історія про супергероя Рись виходитиме щоквартально. Наступна серія з'явиться весною. Коли саме, автор Василь Сличко поки не каже. Отримати подарунок за селфі можуть відвідувачі обласного музею народної архітектури та побуту в Ужгороді. 16 січня там відзначать День селфі у музеях. Ужгородський скансен до цієї події долучається третій рік поспіль. На фоні або музейного об'єкту, або самого експонату зробити селфі, викласти це в одній із соціальних мереж з хештегом «Ужгородський скансен» і музейне селфі. І вже за результатами голосування ми будемо проводити конкурси, визначати переможців. На сьогодні у нас все. На все добре.